продовжую своє мовлення. Дякую, що залишаєтеся саме з нами. Сьогодні говоримо справді на дуже багато тем. У нас в ефірі експерт-міжнародник Ірина Верещук. Пані Ірина, знову ж таки, доброго дня, вас вітаємо. Так. Вас говоримо справді сьогодні про такі важливі теми. Обговоримо. Отже, поговорили про Кабул, Таїланд. В Таїланді також напередодні стався вибух. Так само, що можемо про нього говорити? І загалом, чи можна пов'язувати події у Кабулі з подіями в Таїланді, в Ялі? Тільки в тому числі, що це теж терористична атака. Тобто ми маємо не тільки в Таїланді і в Кабулі, ми щодня чуємо багато повідомлень про те, що там чи там, де інде, є загроза терористичних Абсолютно. Атак. Абсолютно. З початку року це Бельгія так, була. І... це і Брюссель, це і Париж, ми знаємо, і ФРН. Немає держави, а фактично є такий глобальний індекс тероризму, так, світовий. І він визначає ту чи іншу загрозу і кількість терористичних атак, які були скоєні за той чи інший період часу. Фактично це береться за рік. Так от, на жаль, Україна на сьогодні є на 12-му місці в глобальному індексу, по глобальному індексу тероризму. У нас є причини. У нас є на це причини. Але є країни, наприклад, і їх 34, всього 34 на земній кулі, які не торкнулися терористична загроза. Звичайно, що ця величина не є сталою, вона може змінитися в будь-який час. Але це, наприклад, Польща, це, наприклад, Литва, це, наприклад, Латвія, це, наприклад, Словенія, Румунія. Тобто є і європейські країни, які дійсно... Я не знаю, чи це є ефективно боряться. Ми думаємо, що це просто не було ще такої оказії, але дай Бог, щоб цього ніколи не відчув жодна людина на планеті. Тим не менше, що ми сьогодні маємо, які поєднує і Кабул, і Таїланд, так би мовити, і інші терористичні загрози, що ми перейшли до супертероризму. Це використання високотехнологічної зброї, це використання інформаційних засобів, телекомунікацій і зв'язку. Так, вони мають на сьогодні більше 5000 сайтів, як показують зараз експерти, і вони мають дуже розгалужену мережу. Крім того, ми перейшли до нового виду тероризму, який до цього не був апробований, і буквально останні 2 роки він набув широкої популярності. Це одиночний тероризм. Так, коли їм кажуть, що нам не потрібно збиратися в групи і не чекайте наказу. Беріть автівку, беріть все, що ви маєте під руками, і вбивайте якомога більше людей. Бостон, так само. Ви пам'ятаєте, так? Коли брали вантажівки, коли використовували будь-що, що здавалось не може бути знаряддям терористичної атаки, а воно ставало знаряддям. І зараз це величезна загроза, тому що ми переходимо до інтернету речей. У нас триває технологічна революція. Ми робимо квантовий стрибок, так, у технологіях. І якщо через 10 років світ буде дійсно і 250 мільйонів буде інтернет речей, які будуть комунікувати між собою без допомоги людини, так, ми будемо мати і холодильники, і автівки, і так далі, які будуть комунікувати, то уявіть собі рівень кіберзагрози і рівень тих терористичних тоді атак, можна говорити до про яких можна йде. Так, на сьогодні вже в Америці є створена, тому що вони передові по цих технологіях, вже є створений комітет по боротьбі з таким саме видом і тероризму. І неодноразово заявляли і про те, що Росія про це говорить. Все ж таки робить терористичні акти, кібертерористичні акти. Але це тільки підготовка до того, що буде в майбутньому. І якщо ми не навчимося відповідати на загрози, це, що відбувається в Кабулі на сьогодні, коли прибігають, так би мовити, варвари, я не знаю, як їх назвати, просто злочинці прибігають і розстрілюють мирних людей, які сплять у себе в ліжках, це ще 20-те століття. А у 21-му ми можемо побачити такі надзвичайно великі виклики для всієї співтовариства світового. Це може бути і застосування бактеріологічної зброї, це і хімічна зброя, це і ядерна зброя. Ви розумієте, і виклики надзвичайно великі. І тут вирішення. Ми мусимо шукати шляхи вирішення. Не лежать тільки в Україні або тільки в Афганістані. Жодна держава самотужки не справиться. Нам потрібно, що як ви так і є... прогнозуєте тоді? Що треба робити? Що робить тероризм? Вони є антиглобалістські по своїй суті, і вони є антизахідними, так? Тому що 80% добробуту, добра, так би мовити, грошових потоків і всього належить 1% населення. Тобто ця диспропорція, так, коли багатство в одних держав, а інші тільки є як придатки сировинні. Отже, або це буде переглянена політика споживання, і багаті держави свідомо відмовляться від накопичення величезних багатств саме в них, в їхніх руках, або контролю цих багатств, так, коли, наприклад, країни Африки попросту добувають там літій чи інші дорогоцінні там метали і там і так далі, а їх використовують виключно багаті країни, так, а вони наче раби там досі на таких дуже страшних умовах. Саме звідти там ідуть величезні загрози, коли люди економічно бідні,
вони бачать, що багаті мають більше благ і більше прав і більше всього, їх це надзвичайно дратує. І саме серед тих таких от чорних дірах потім виростають терористичні організації. Тобто ви вважаєте, що робота іділ, робота війна в Туреччині, яка зараз триває, це все залежить від того, що є багаті і бідні, і є, поки буде такий розподіл, до того триватиме війна. Ну дивіться, зараз є такі, наприклад, типи тероризму, так, вони є за етнічною ознакою, угу, або за релігійною ознакою, як мусульманський, джихадистський або ісламістський тероризм, так, вони є анархістські або ліві рухи, так, ми знаємо, або сепаратистський, угу, тероризм, як ми знаємо, в Іспанії і так далі. І дуже багато є рівнів і типів тероризму. І коли ми зараз будемо шукати, де ж все-таки ключ, як знайти оцей спільний знаменник, то він лежить тільки у координації співтовариства світового, усього товариства. Тобто не може тільки одна Америка або ФРН дати відповіді. Вона мусить підключати такі держави, так, як Україна, бо в кожного з нас є своя біда. Ми маємо проблема, свою біду, так звані ЛНР і ДНР. І ми теж маємо що сказати країнам, які прагнуть убезпечити які прагнуть, себе. Так, справді, безпеки. Пані Ірино, ми згодом продовжимо нашу розмову. Не перемикайте, будьте забусти. Ви далі більше. Thank you.